У вишкільних таборах навчатимуть військовій справі, також надаватимуть медичну і психологічну підготовку. Поводженню зі зброєю, мірам безпеки, як розібрати, зібрати зброю, та, що використовується зараз у цьому конфлікті. Планується давати медичну, якусь мінімальну підготовку, де би люди могли отримувати навички поводження на полі бою, як надавати допомогу медичну собі, своєму товаришу. Будуть працювати фахові психологи, психотерапевти, які от працюють з сім'ями Небесної Сотні, як налаштувати себе, як настроїти на бойові дії. Будуть працювати фахові військові, які будуть давати основи військової підготовки, власне. До вишкільного табору запрошують усіх, хто готовий захищати Україну. Люди пенсійного віку, скоріш все, цих навантажень не витримають. Тобто, ну, якісь межі здорового глузду мають бути. Зовсім діток брати не будемо, і літніх людей так само ні. Має бути якісь мінімальні фізичні кондиції в людей. Дуже добре, якби людина ще й в армії послужити встигла. От, але, наприклад, дівчат ми так само записуємо на вишколи, беремо. Проводяться табори неподалік від Тернополя. Точного місця на загал не розголошують. Записалося на таку військову, психологічну та медичну підготовку вже сотні людей. Детальнішу інформацію про участь в таборі можна отримати за номером телефону 067 196 18 81.